По-перше, я хочу привітати з великим святом. Благовіщення. Сьогоднішній день також приніс нам гарне новини. Наш друг Юрій Луценко на сьогоднішній день вже на волі і приєднується до нас. Але ми впевнені, що жодна країна не може назватись демократичною країною до тих пір, поки в цій країні є політичні в'язні. І нашим завданням є те, щоб жодного політичного в'язня в країні не було. І тому ми будемо боротись, щоб Юлія Тимошенко та інші, які на сьогоднішній день знаходяться за ґратами, були на волі. Ми впевнені в тому, що разом, якщо ми будемо долучати до наших акцій, все більше і більше людей, ми зможемо дотиснути владу для того, щоб були перевибори, для того, щоб були достроково президентські вибори, для того, щоб були достроково парламентські вибори. На сьогоднішній день нема більшості. І провладна більшість робить все для того, щоб тиснути на людей. Тиснути на бізнес, тиснути на права, тиснути через суди, через прокуратуру. Ми впевнені, що ми зможемо вистояти. Але я впевнений, що тільки об'єднавшись разом. Сьогоднішній день тут трьох ми стоїмо, ми об'єднались, і ми знаємо, що ми сила, і ми знаємо, що якщо ми всі разом об'єднаємося, ми також зможемо об'єднатись в один кулак і нанести тій удар, який буде вирішальний. Я впевнений в тому, що ми всі хочемо жити в демократичній країні, ми всі хочемо дивитись впевнено на завтрашній день. І ми зможемо це зробити, але тільки разом, якщо ми зможемо об'єднатися. І я впевнений в тому, що в нашій боротьбі ми зможемо перемогти. Слава Україні!